7 років тому донеччанка Ганна переїхала до Шостки разом із 2 дітьми та чоловіком. Місто родині сподобалося одразу, тому і вирішили розпочати тут нове життя. Переїзд був спонтанний, тому що війна, в мене маленькі діти були, треба було їх оттуда вивозити. Їхали в нікуди. Ну, приїхали от в Шостку, прийняли хорошо, город нам понравився, тут таки остались. Було доволі таки легко. Дітей гарно прийняли в школі, я відразу знайшла роботу, ну, тобто город прийняв нас дуже хорошо. Напередодні Нового року Ганна із родиною отримали довгоочікуваний подарунок. У рамках реалізації державної програми для внутрішньопереміщених осіб сім'ї вручили ключі від двокімнатної квартири. Місто Шостка приймає участь в реалізації державної програми надання тимчасового житла сім'ям переселенців з зони ООС. На сьогоднішній день, в цьому році, ми придбали по цій програмі вже 4 квартири, розподілили їх між переселенцями, і 2 крайніх квартири були сьогодні вручені. Подарунок під ялинку отримала й луганчанка Лідія. На двох із донькою їм вручили ключі від однокімнатної квартири. І не вірю, ну, як неожиданно. Писали давно на проєкт, ну, слава Богу, все вийшло. Спасибо. За словами заступника міського голови Віталія Могильного, житло для внутрішньопереміщених осіб планують купувати і в прийдешньому році. У нас на черзі ще залишається 11 таких сімей, тобто будемо зі свого боку робити все можливе, аби забезпечити тимчасовим житлом всі сім'ї. Квартири надаються внутрішньопереміщеним особам у тимчасове користування на 1 рік. Якщо життєві обставини переселенців не зміняться, цей термін автоматично подовжується. В іншому випадку майно повернеться громаді. Олена Бакун, Володимир Корисін із Шостки спеціально для АТВ.